У Польщі водієві автобуса, в ДТП з яким загинуло 5 українців, висунули звинувачення. Про це повідомила заступник окружного прокурора Перемишля Беата Стажецька. За її словами, українця звинувачують у ненавмисному скоєнні дорожньо-транспортної пригоди. За даними слідства, прокурор припускає, що він намагався з'їхати на місце стоянки і відпочинку. Утім, швидкість автобуса була занадто високою для цього. Наразі українця вже допитали, але момент аварії він не пам'ятає. Як свідка також опитали другого водія, але що він розповів, поки невідомо.